7.45 на СІТВ. Головні факти на цю годину. 7 разів лише за сьогоднішню ніч ворог відкривав вогонь на Донбасі. Загиблих та поранених серед українських військових немає. За даними розвідки, у противника один вбитий та троє поранених. На Донецькому напрямку активні бойові дії тривали біля Залізного, Новгородського та Шахтибутівка. На Луганщині в районі Троїцького, Новозванівки, Золотого ворог намагався спровокувати українських воїнів, вів артилерійський вогонь. Європейські санкції суперечать принципам демократії і прав людини. Так відповіли в МЗС Росії на впровадження Європою обмежень щодо осіб, відповідальних за проведення виборів в окупованому Криму. Російська сторона назвала санкції недружнім кроком і пригрозила відреагувати. Нагадаю, у ЄС назвали 5 осіб, які потрапили під дію нових санкцій. За висновками Євросоюзу, вони становлять загрозу територіальній цілісності та суверенітету України. Не їхати до Росії на чемпіонат світу з футболу закликав українців міністр закордонних справ Павло Клімкін. Про це він заявив у Твіттер. За його словами, точно будуть провокації, а безпека там ніким не гарантована. Нагадаю, раніше 60 депутатів Європарламенту закликали країни Євросоюзу ігнорувати майбутню континентальну першість, бо, на їхню думку, президент Росії Володимир Путін висміює європейські цінності. Майже 2 тижні триває виверження вулкану Кілауеа на Гаваях. У регіоні оголосили надзвичайний стан. Дим і попіл продовжують вириватися по всьому острову. Розійшлися велетенські тріщини розпеченої лави. Через них виникли лісові пожежі. Вогонь вже спалив щонайменше 37 будинків. Кілька тисяч людей з небезпечного району вивезли. Ще 2 тисячі готуються. Пасажирський літак зі 120 пасажирами на борту здійснив аварійну посадку в Китаї. Під час польоту в нього розбилося вікно в кабіні екіпажу. Кажуть, через механічну несправність. Півсотні людей поранені, їхні травми неважкі. Літак, який зазнав аварії, здійснював внутрішній політ. Він був збудований у Франції компанією Airbus 2011 року. Лідери Сполучених Штатів та КНДР Дональд Трамп і Кім Чен Ын зустрілися в Китаї. Щоправда, не справжні політики, а їхні двійники. Зробити сенсацію вирішили актори. Вони переодяглися у керівників двох держав і вийшли на вулицю. Гуляли китайським Макао, обмінялися і позували для фото. Подивитися на двійників світових лідерів зібралися десятки туристів. Останні роки Трамп і Кім Чен Ын виглядали як двоє дітей з ядерною зброєю, каже один з акторів. Нагадаю, зустріч президента США Дональда Трампа і лідера КНДР Кім Чен Ына запланована на 12 червня в Сінгапурі. Один лідер найсильнішої країни, інший найбільш дестабілізуючої. Тепер вони хочуть потиснути один одному руки, пробачити все і забути. Це просто чудово. Я сподіваюся, що їхня зустріч зробить світ безпечнішим. Німецький Mercedes-Benz офіційно представив свою нову модель лінійки родстерів із надпотужними двигунами AMG Supercar під назвою GTS Roadster, займатиме нішу між звичною версією і топовою. На відміну від стандартного GT, S-ка отримала більш потужний двигун – 4-літровий бітурбо на 515 кінських сил проти 469 коней у попередника. Це дозволило новинці у швидкісних характеристиках лише трохи поступатися топовій версії GTC. До першої сотні S-ка розганяється за 3,7 секунди, а максимальна швидкість сягає 309 км на годину. Натомість зовнішня відмінність суперкара від інших родстерів AMG менш помітна. Новинка виділяється хіба хромованими елементами на передній та задній частинах та в оздобленні салону. У ціновій категорії GTS Roadster зберігає статус золотої середини між топовою та стандартною версіями. Ціна суперкара, який стартує в продажу наприкінці року, від 135 тисяч доларів. І далі на СІТВ спортивні факти, а ми побачимось у 8.45. Хорошого ранку. Доброго ранку. Олександр Долгополов програв у першому школі тенісного мастерства в Римі. Суперником українця на престижному турнірі з призовим фондом майже 5,5 мільйонів євро напередодні був сам Новак Джокович. За останній місяць Долгополов не зіграв жодного поєдинку. Він знявся зі змагань у Монте-Карло та Мадриді. Серб також нині переживає не найкращі часи в кар'єрі, а нещодавно вперше за 10 років вилетів з топ-15 кращих тенісистів планети. Втім, із Долгополовим Джокович впорався менш ніж за годину. Українець не зумів оговтатися після розгрому стартовому
сеті 1-6 і так само без шансів віддав тербу другу партію 3-6. Це була п'ята поспіль перемога Джоковича над Довгополовим в останніх 5 дуелях. У першому колі римського турніру зачохлила ракетку і наша Леся Цуренко. Українка так само майже без боротьби програла Петрі Мартіч з Хорватії 1-6, 3-6. У наступному колі хорватка зіграє проти Еліни Світоліної, яка напередодні також програла у першому колі, але в парних змаганнях. Разом з Ольгою Савчук українку розгромив американсько-німецький дует Атаве Грюнефельд двічі по 1-6. Легендарні боксери Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, Евандер Холіфілд – всі вони переїдуть в Україну. 30 вересня в Києві розпочнеться 56-й конгрес найвпливовішої організації світі боксу – Всесвітньої боксерської ради. Напередодні до Києва завітав президент WBC Маурісіо Сулейман. Він особисто хоче проінспектувати готовність міста вперше приймати такий масштабний боксерський захід. Очільник організації вважає Київ світовою столицею спорту, який виховує справжніх чемпіонів. А бій Усика та Брієдіса назвав поєдинком, який найбільше його вразив у 2018 році. Саме пошук молодих талантів та організації боксерських змагань в Україні – одна з тем майбутнього конгресу. Очікується, що в ньому візьмуть участь 166 країн світу. Дуже радий, що місто Київ зараз долучається до міст, де проходять конгреси, і це є великим поштовхом для розвитку спорту, для розвитку професійного боксу. Велика кількість зірок, легенд світового боксу зможуть бути присутніми. Евандер Холіфілд, Ленокс Льюіс, і Майк Тайсон і багато-багато інших. Олександр Зінченко взяв участь у першому своєму житті чемпіонському пораді. Тисячі фанатів напередодні зробили вулиці Манчестера синіми. Все на честь нового чемпіона Англії Манчестер Сіті. Звісно, українець був серед футболістів і поділився фото в соцмережах. Відкритим автобусом городяни провезли містом свої нагороди – Кубок країни та чемпіонський трофей Прем'єр-ліги. Причому внутрішній чемпіонат Мадсіті виграли більш ніж переконливо. Вони оновили одразу кілька національних рекордів. Набрали 100 очок в чемпіонаті, забили 106 голів, були найбільшу кількість перемог – аж 32. А найбільш вражаючий – відрив від другого місця. Манчестер Юнайтед відстав на 19 пунктів. Тим часом в Англії йде боротьба за вихід у прем'єр-лігу. У півфіналі плей-офф першого дивізіону чемпіоншипа. Сьогодні з'їдуться Астон Вілла та Мідлсбро. Вілла з Джоном Террі в складі виграла перший матч 1-0. Сьогодні близька до виходу у фінал. На думку експертів, їхні шанси дуже непогані. Аж 41% на перемогу Астон Вілли і лише 28% на Мідлсбро. Нічия станеться з вірогідністю 31%. Спонсор передачі «Перематч» грають вони, виграєте ви. Чому радянська влада приховувала правду про атомний підводний човен К-19, розкаже журналіст ранку у великому місті. Дочекайтеся обов'язково.